Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя. Я сходив на базар, купив їм сіна. От, як бачите, дотягли. Їли вони й це. Не дуже з великим задоволенням, але нічого страшного. Воно не пріле, тому дожили. Я вербички багато давав, до речі, дуже гарно їдять вербу. Як бачите, буряк, це в нас уже обід, я зранку погодував. Буряк поганенько їдять, ось вербу вже так позалишали трішки. От. Звичайно, зерно поїли, я вже коричетко те прийняв. От. Тому зараз покажу вам сіно. От. Ось воно. Взяв одразу два тюки, щоб вже точно хватило, тому що кроленята ростуть. Якось так я зразу, та скільки їм там треба, кроленята невеликі. А ні, по два місяці вже, їдять гарно, от, тим більше травище немає, навіть коли вже й піде, все рівно на перших порах буду давати в переміжку. Тому купив два тюки, нагадаю, такий тюк у нас на базарі коштує 50 гривень. От. Тому якось так, зараз їм цього сінця свіженького покладу і подивимось, чи їстимуть таке. Ось вони, як схотілося їм гарного сіна. Все ж таки, те не дуже їм подобалось, а це їдять вони з задоволенням. Я і дорослим, звичайно, дав. Ось, муха там щось думає, а кролик, рябчик їсть. Також тут попадаються такі товстенькі різні травинки. Ну, для кроликів дуже добре. Ось вони носи. Ось вони. Їжте, їжте і гарно ростіть. Ось так. Ух, як сіно смакує, дуже гарне. Це, до речі, я купив сьогодні в іншого продавця, не в того, що завжди. От. Сіно пахуче, видно, що не мочене, не пріле, тому нехай смакує. Он як. Так, зберу яйця, хоча ще й рановато. Ну, вон, сілася курочка, потім дозбираємо. До речі, це ось вчорашні. Вчора був взагалі рекорд. 11 штук. 10 Ломан Браун знесли. Тобто всі 10 курок знеслося. І одне знесла от стара. Тому дуже добре. Але це не лише в мене, щоб я тут розказував, що який я гарний господар. Ні. Усі, в кого я не питаю. Зараз, ну, сезон, весна, дуже гарно потепліло, кури пасуться, у всіх людей кури гарно несуться, яєць у нас на базарі повно, і нікому вони не нужні, якщо чесно. От тому, що тут два. І, до речі, яйця стали крупнішими. От, ну, кури, звичайно, скажімо так, це ж молоді. От, так, немає, два. Йдеш? Ну йди, потім повернешся. Так, тут 35. От 5. Так, що там? Одне. 6. Так, і тут уже боковим я бачу 2. 8. Ну, взагалі чудово. За 2 дні 19 яєць на 13 курок. Шикарно. Ось, друзі, вже подивіться, який полин виріс. Зараз трішки кроликам нарву. От весна. У нас сьогодні, мабуть, градусів 20. От он ляля побігла. Когось побачила. От, гуляємо. Ну, я в обід приходжу зараз, поки немає молодняку, заради неї. Тому що вона в туалет не ходить туди, в свій вольєр, тому так приходжу на декілька хвилин, щоб вона сходила в туалет. Ну, от заодно і нарву зараз кроликам полину. Друзі, гуляємо от увечері. Так жарко, кури ховаються в тінь. Мабуть, більше 20 градусів. От я он вже в футболці самій сиджу. Так от. Березень закінчився. Але я дивився прогноз погоди на квітень, то там будуть ще такі доволі
прохолодні дні, плюс 10. От, ну, сьогодні також вітряно, але от кури ховаються в тінь. От, та, така вона ще погода весняна. Петюнь. Вон там от ще біжить. Ох, ви бандитки такі. Отак от. Пташки співають, травичка, он уже, дивіться, як зеленіє, як співається в одній пісні. Весна йде, красу несе. Сподіваюся, ця весна принесе нам гарні новини. От. Ну, все буде добре. Який вітер. Рудик також от приймає сонячні ванни. На шматку асфальту розлігся. Рудико, тобі не жарко? Не жарко, кажи. Не жарко. Ти такий бандюга. Ну так. Ух ти ж. Весна прийшла, Рудико. Тепло вже. Лялі жарко, в лялі шерсть густа, ховається он в тіні. Ось вона тут в тіньочку лежить. Лялюнь, жарко тобі. Я вже розповідав, не знаю чому, вона от на зиму шерсть скидує, линяє. А от коли починається от весна, літо, набирає. Ось подивіться, дивіться, яка тут густота. Я не розумію, чому в неї так. Тут у неї ще отакі, от ви не бачили, штани єсть біля задніх ніжок. І потім їй ціле літо жарко. Вона ховається в тінь, я вожу її купатися на річку. Ну, от не знаю, чомусь якось так вона дивно перелинює. Ляль. Ух ти ж, лягай, почешу пузо. Ох так. Жарко, жарко. Ну, це ще тільки початок. Так, друзі, от, до речі, до вечора ще два яйця кури мені знесли. І того сьогодні 10. Чудово. Вчора 11, а сьогодні 10. Ну, так от. Вже от кури нагулялися, посходилися, допасюються. Ну, це в нас сьогодні вже, мабуть, 10-й раз. Ну, якось так, друзі, так і живемо. Я думаю, всіх так зараз. Так, друзі, годую кроликів. До речі, сіно гарне, але не поїли. Вже знають, що є щось смачніше. От вже потрішку зеленухи даю. Так, от їхнє зерно. Нате. От уже люблять зерно. Вон буряк. Як погано поїли. Так, ну зараз я вмію спалах. О, так буде краще. Їжте. Так, нікого там не придавив. Так. Сьогодні смаколиків. Ось трішки сьогодні їм перепаде моркви. Так, перебирали там моркву свою. Трішки от їм виділили. І бурячок. Нате. Ніч довга, як кажуть, до ранку поїдять. Каже, нам зерно. Так. Ось полин той, що я нарвав, трішки прив'яв. І зараз їм дам. Також потрішку. Нате. Ану. О. Це смачне, каже, а ти з сіном. На дворі вже майже літо, а ти з сіном. Ну. По температурі дуже жарко. Отак. Не лізь. Так, годую дорослих. Так, вас прикрию, щоб на мене не випригнув ніхто. Кролик. Так, кролику сьогодні дам шматочок капусти і шматочок моркви. А тобі ще листочок капусти. Отак, морква. Давно моркви не давав. Так, мухи. Муха. Муха, що ти розвалилася там, як цариця? На.
Так, і звичайно їм даю полин. На. На. Муха зразу капусту. А кріль зразу моркву. От бачите, все рівно хоч і тварини, а є кожного свій смак. От кролик. Кролик молодець. Так, а ну що там муха? Ні, муха. Муха капусту. На. На, муха, це ж смачніше. Ух, така ти чудна. Не жарко тобі сьогодні? Ух ти ж, їж, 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 не буду тебе трогати. Ну, отак от. Всі кролики вечеряють. І батьки, і діти. Ні, муха все капустину ту мусолить. Ну, нехай. До речі, не знаю, їм 2 місяці вже, напевно, потрібно так придивлятися, хто є хто, і скоро розділяти. Ну, я думаю, що 2 місяці ще рановато, але щоб потім не прогавити. От. Ну, якось так. До речі, друзі, от нарвав їм ще травички. Ну, але це вже буде на завтра. Нехай вона так гарно прив'яне. От. Щоб не було в них здуття. От. Так, тут от перевертаю так її. Тут і кульбаба, і різна трава. От. Отак от. До завтра гарненько прив'яне і вже потрішку також буду давати і травичку. А ці все зерно наминають. Ви, кролі, там он морковка, там бурячок. Ну, хтось гризе. Отак, подягуськи. Мух. Мух ти, мух. Дивлюся, казав, не падають вушка, а от деяких падають. Ух, ви, бандюгани такі. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!